Росія працює проти інтересів Сполучених Штатів, зокрема в Україні та Сирії. Таке під час програми «Зустріч з пресою» на телеканалі NBC News заявив держсекретар США Майк Помпео. За його словами, поведінка Москви безліч разів суперечила зовнішньополітичним інтересам США. Зокрема, Росія анексувала Крим і підтримує війська сирійського президента Башара Асада. У Білому домі намагаються протистояти діям Кремля у світі. Це найбільша невдача, бо ми поділяємо багато спільних інтересів. Вони нічим не допомагають ані в Україні, ані в Сирії. Тепер, що стосується спроб протидії зловмисним діям Росії в усьому світі. Президент намагався налагодити відносини і змінити ситуацію, але нам це не вдалося, принаймні поки що.